Коли ви мені сказали, що є можливість підписати ракету, я зразу згадала, що цинічно російська ракета вбила мирних громадян. І на цій ракеті я свідомо написала Путіну від Руслани «Ла-ла-ла, наша ракета захищає мир і Україну». І тепер я її сюди заряджаю. Ну і Сань. Слава Україні! Слава! Так, а далі, далі. Акуратненько. Голову, брат. Значить, пір, закрив.